8 в Україні. Продовжуємо говорити про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни сьогодні зранку. Це сталося внаслідок ворожого обстрілу поблизу Золотого 3 на Луганщині. Ще один армієць був поранений напередодні, повідомили у штабі. Загалом за добу зафіксовано 12 обстрілів. Біля Золотого 4 та Авдіївки ворог бив із важких мінометів. На багатьох інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Грубі порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли противником району Авдіївки, обговорили напередодні на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи. Українська делегація вимагала від російської сторони припинити провокації. Нагадаю, 28 серпня ворог обстріляв промислову базу в Авдіївці, де перебувають українські військовослужбовці. База розташована біля 5-поверхових житлових будинків. Унаслідок обстрілу було поранено 8 армійців. Україна запропонувала Сполученим Штатам долучитися до перемовин щодо врегулювання ситуації на сході країни. Про це заявив президент Зеленський після зустрічі з Джо Байденом. Йшлося і про енергетичну безпеку, зокрема у Вашингтоні запевнили, що не дадуть Росії перекрити транзит газу українською трубою після того, як запрацює «Північний потік-2». Після зустрічі український президент розповів журналістам, відверто сказав Байдену про свої побоювання щодо дії Москви після того, як їхній газогін запрацює на повну потужність. І отримав певні обіцянки та особисту гарантію від американського лідера. Узагальнену підтримку я отримав. Поки що ми знаходимося на тій стадії, де президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації чи з боку інших представників, інших сторін Північного потоку 2, у разі його запрацювання, якщо з боку цих країн будуть порушені якісь речі, які передбачають небезпечну ситуацію через енергетичні проблеми для України, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку. Я вважаю, що це з нашого боку велика перемога. У Кабулі досі залишаються українські громадяни, і вони просять владу їх евакуювати. Майже 30 людей записали відеозвернення до президента Зеленського. Українці тримали у руках свої паспорти та роздруковані синьо-жовті прапори. Кажуть, не змогли потрапити в аеропорт, поки тривала евакуація, тож нині опинилися у небезпечній ситуації. За даними ЗМІ, наразі щонайменше 56 громадян України залишаються в Афганістані. На Херсонщині поліцейські виявили плантацію елітних конопель на 2 мільйони гривень. 20 соток засадили кущами посеред очерету в плавнях озера. Деякі з рослин були заввишки 2 метри. За коноплями доглядав сам господар плантації, який жив поруч. В психіатричній лікарні в Острозі, що на Рівненщині, катастрофічно бракує грошей. Нині борг закладу сягнув майже 6,5 мільйонів гривень. Не вистачає ані на зарплати, ані на харчування пацієнтів. Аби хоч якось вберегти заклад від закриття, змушені звільняти медперсонал, а хворих виписувати. Чому для лікарні не стало грошей, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Ніна уже 17 років, як страждає на тяжку депресію. З хворобою ні вона сама, ні її рідні впоратися не можуть, тож час від часу швидка доправляє пенсіонерку до психлікарні. Я вже тут з 2004 року і дуже болію. Часто сюди попадаю, і мені важливе дуже лікування тут. Уколи капають. Нині медзаклад переповнений. Тут перебуває понад 300 пацієнтів. Зо 20 з них за рішенням суду. Це люди, які скоїли злочин і їх відправили на примусове лікування. Але за нього вже 2 роки не платять. Це, каже директор закладу, загнало лікарню у борги. І нам необхідно по фонду заробітної плати 3,5 мільйона. Нам дають 2 мільйони 90 тисяч. Тобто ми маємо вже дефіцит 1 410 000. Ми зверталися до депутатів. Область зараз цих таких фінансів немає. На даний момент ми маємо проблему в 6,5 мільйонів гривень.
Не дали медикам і жодної копійки за те, що ті лікували психічно хворих з ковідом. Національна служба здоров'я України не підписала пакет, пояснює очільник медицини області. Ми очікуємо все ж таки по наших розрахунках більший коефіцієнт і більшу капітаційну ставку і більше коштів з нового року Національної служби здоров'я з 1 квітня. Проте, на жаль, отримую ще меншу кількість коштів. Єдиний вихід – це оптимізація закладу, це скорочення ліжкового фонду та медичного персоналу. У лікаря-психіатра Олександра Лазарчука у відділенні 40 підопічних. У всіх тяжкі психічні розлади. Якщо на цю кількість хворих є два санітари протягом зміни, це розкіш. Достатньо одного хворого збудженого небезпечного, і вже два санітари тих будуть зайняті, бо один не дасть ради. Ми не можемо скорочувати. У нас зараз лікарня на 330 ліжок, з 1 жовтня буде на 300 ліжок, і далі, якщо будемо скорочуватися, ми плануємо на 250. Хворих 316, хворих менше не стане. Будуть переповнені відділення. І працівників буде набагато менше. З 9 відділень лікарні до 1 жовтня має лишитися лише 5. Вже 30 працівників отримали повідомлення про скорочення. Тож тепер острозькі медики планують звернутися до столичних чиновників, щоб ті переглянули тарифи для фінансування психіатричних закладів і не позбавляли їх роботи, а пацієнтів – лікування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Циклон Дана приніс потужні зливи у східні регіони Іспанії. У місті Альканар за півгодини випала подвійна місячна норма дощу. Потоки води змивали автомобілі та дерева, кілька автошляхів закрили, залізничний транспорт вибився з графіка. Понад 5 тисяч людей залишилися без електрики. У Каліфорнії не вщухають лісові пожежі. З округу Ельдорадо евакуюють населення. Вогонь знищив уже понад 650 будинків у регіоні, ще 34 тисячі під загрозою спалення. Полум'я наближається до популярного серед туристів міста Саут-Лейк-Таго на кордоні з Невадою. 5 людей постраждали від вогню, 3 з них – рятувальники. Відголоски урагану Айда затопили Меріленд. Через рясні опади у частині штату залило дороги. Містом Анаполісом пронісся торнадо. Буревій вдарив по Атлантичному узбережжю США на початку тижня. Жертвами негоди стали вже 6 людей. Зокрема, 2 – співробітники енергокомпанії, які загинули, намагаючись відновити електромережу. Без електропостачання досі залишаються близько 1 мільйона споживачів. Талібан заявив про оточення Панджшеру – провінції, яка не здалася радикальним ісламістам. Перемовини з силами опору не мали результату, і бойовики збираються штурмувати територію. Попередні атаки захисники провінції відбили. Напередодні ж таліби призначили губернатора у непідконтрольному регіоні, а також у решті провінцій. Завершуються і консультації щодо формування уряду. Вже відомо, що його очолить лідер групування Мулла Хайбатулла Ахундзада. Тим часом на кордоні з Пакистаном та Іраном зібралися тисячі афганців, які намагаються втекти з країни наземним шляхом. В Італії стартував найдавніший у світі Венеційський кінофестиваль. Уперше в історії цього кінофоруму за «Золотого лева» змагатиметься стрічка з України. Режисер Валентин Васянович повіз у Венецію фільм «Відблиск». У ньому йдеться про лікаря-добровольця, який після полону намагається пристосуватися до мирного життя. Ще 2 українські фільми змагатимуться не в основній програмі, а у конкурсі «Горизонти». Це стрічка режисера Олега Сенцова «Носоріг», кримінальна драма про події 90-х років, а також фільм «Цензорка» Петера Керекеша про дівчину, яка відбуває покарання в одеській колонії. Це спільна робота Словаччини, Чехії та України. Складні умови, в яких знімали фільми, пандемія, вірус, умови безпеки – все це служило стимулом для творчості режисерів. І багато з представлених фільмів – найкращі в доробку режисерів. Це означає, що цьогорічна конкурсна програма буде однією з найсильніших за останні роки. У Канаді пес увірвався до телестудії під час прямого ефіру. Наживо транслювали прогноз погоди. Собака на прізвисько Шторм радісно розмахував хвостом і сподівався отримати частування від свого господаря, ведучого Ентоні Фаррела. Пес попоїв та почав бігати серед зображень карт, хмар та опадів. Ведучий на чотирилапого не зважав і продовжував ефір. А наприкінці ще й переказав вітання іншому своєму песикові на прізвисько Чарлі. Поки що це всі новини. Повертайтеся о 9-й. Побачимося.